Вже 6 років, як Марина Микитенко встановила у своєму будинку газовий котел. Каже, дуже легкий у використанні. Натиснув кнопку, і будинок майже у 100 квадратів наповнює тепло. Ось на кнопку включив, і вже газ пішов по будинку, тепло вже гріє. Буде буквально через хвилин 15-20 по будинку Ташкент можна ходити собі в тапках і піжамі. І одразу ж є тепла вода. Що не каже, цивілізація – це річ добра. Прогнози щодо зими без газу жінку лякають, тож про всяк випадок готує резервний варіант – пічку. Вона опалює лише 2 кімнати – дитячу та залу, тож, як доведеться, переберуться з чоловіком до останньої. Купили цей будинок, тут ця грубка була, і у мене була така велика мрія – зробити з неї камін. Але якось в останній момент все-таки зупинили, скажімо, хай постоїть. А зараз навіть, чесно кажучи, тішуся, що вона є. Аби вінничани не вдавались до крайніх мір, в облдержадміністрації пропонують альтернативний варіант. Людина купляє твердопаливний котел у кредит. Коштує він від 5 до 30 тисяч гривень. Щоправда, сплачує банку тільки вартість. Відсотки ж, а це від 25 до 35, беруться гасити з обласного бюджету. Хочемо окрему ситуацію відпрацювати по пільгових категоріях, наприклад, багатодітні сім'ї, соціально незахищені, інваліди, що, можливо, ми не тільки будемо відсоткову ставку відшкодовувати, а долучивши ще кошти районів і міст. Ми хочемо ще навіть для багатодітних сімей, навіть саме тіло кредиту частково, там 25% тіла кредита, щоб теж погашалося за рахунок бюджетних коштів. Для так само інвалідів, для учасників антитерористичної операції. За підрахунками економістів, 60% газу області споживає населення, решту – підприємства та організації. Аби увійти у зиму з економією, довелось вирішувати проблему із ними, каже Андрій Гешко. Ми зараз, наприклад, по бюджетній сфері, це наші школи, лікарні, будинки культури, будемо за цей короткий період часу до опалювального періоду замінимо 146 котлів по Вінницькій області. І за рахунок цього обсягу, ми плануємо скоротити на 7 мільйонів кубічних метрів споживання газу. Це фактично 31% від того, що зараз вже споживається бюджетною сферою Вінницької області. Якщо говорити про промисловість, частина цукрових заводів вже мають плани, як працювати на мазуті, як працювати на вугіллі. Звичайно, це потребує певних затрат. Але по промисловості ми теж бачимо плани, що вже в цьому році можна буде десь в межах 15% зекономити споживання природного газу. З населенням складніше. Відсоток економії залежатиме від свідомості людей. Наша героїня зізнається, вже задумується про встановлення твердопаливного котла. Мовляв, систему опалення міняти не треба, достатньо приєднати котел до тих самих труб. Інша історія з багатоквартирними будинками. Аби економити, тут встановлюють індивідуальні теплові пункти. Процедура не з дешевих, тож без співфінансування з мешканцями багатоповерхівок не обходиться. Оксана Светенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжаєвський, телеканал «Віта».